Привіт усім! У цьому відео ми з вами розглянемо снікерси для хлопчика від бренду H&M. Модель є завищена, дуже стильна та комфортна. Зверху матеріал екошкіра. Фіксується дуже добре на ніжці за допомогою шнурівки. Всередині є м'яка плюшева підкладка, яка дуже приємна на дотик. Підошва є достатньо висока та гнучка. Снікерси можна вдягати з легкістю восени та весною. Замовити ви можете снікерси на нашому сайті ilovemoney.com.ua та скористайтеся обов'язково таблицею замірів для того, щоб максимально вдало підібрати розмір. Усім приємних покупок! До нових зустрічей!